Пане, дуже довго нашого населеного пункту не тільки навіть і не бачили, і не знали, що він тут є. Добре все було, поки вони не спіймали наших місцевих, які намагались купити продукти. І потім вже вони сюди приїхали, в центр до нас села. Потім пройшлись по сім'ям. Один край села вони повністю перетрусили. Не позабирали наших хлопців, ті, що служили в АТО, про яких я навіть зараз і не знаю, чи вони живі чи ні. Нікого не знайшли ще. Потім перевіряли людей, особливо таких, як я, тому що а вдруг дзвоним, а вдруг сливаєм. Вони знали, що я созванююсь, у мене військовослужбовці, мої друзі добрі з міста Балаклія. Я з ними созванювався. Я знав про ситуацію, я знав, що хлопці сюди приїдуть. Я все це прекрасно розумів. І так же само моя сім'я все время вірила в це. Так. А, що ти здесь делаєш? Я кажу, да я-то дома, а ви тут що делаєте? І от тоді мені вже предупреждение прийшло, що через 3 дні ми до тебе заїдемо, ми знаємо, де ти живеш. Ми тобі об'яснимо. А тут якраз підходить час, я вже своїх предупредив, а тут як почалось, дивлюсь, біжать так, що страшне. Біжить наш сусід, каже, наші йдуть. Відпрацювали. Тут ось в сусідньому селі вони їх розірвали. І пішли, не зупиняючись. Приїхали через село, з людьми привітались, перевірили. Все, ніхто нікого не чіпав, ніхто нікого не ображав. Багато хто із-за того, що злякались, коли наші хлопці йшли, потікали сюди з села. В окупації ми пробули десь 1-3 тижні. Як бачите, село у нас ціле. Тільки завдяки тому, що щоб там хто не розповідав, вони наші ніколи не били. По населеним пунктам. І блискало ночі у нас тут якраз вікно якраз виходить. Волохів чути, ізюм було видно, як фосфором усе, це все. У вікно блимало, як ночі, як день був. Потім почали потихеньку випускати до Шевченкова. То були гроші, то знімали гроші, ну під проценти. Ну дуже дорого, дуже дорого, і продукти в них невкусні. 10% це з карти на карточку скидували. В магазинах 10%. Ну, коли не було ні світла, ні газу, ну це було влітку, влітку були на дворі. І готували ж теж влітку на кострі, а потім вже чоловік зробив печку і готували там. І ще приносили бумажки, щоб ми дітей в лагерь відправляли. Краснодарський край. Літом. І школу хотіли, щоб відкривали. Ми з школи одразу відказали. Відмовились. Сказали, що якщо не будуть вчитися, інтерно. Ми вже на те врята знали, що скоро вони будуть відсюди тікати. Зачасту навіть зараз боїмось випускати та навіть в двір. Я розумію, наші хлопці молодці, вони закривають нас. А куди цим дуракам захочеться бабахнути що-небудь запустити? І недавно ж так і було, що він прилітав у сусіднє село. Зараз на даний момент буду проходити, хочу пройти комісію, то може теж надоблюсь в армії.